Революційні кросівки. В Індії тинейджер схрестив звичайне спортивне взуття з зарядним пристроєм. Що з цього вийшло і як юнак тепер застосовує своє ноу-хау? Дивіться далі. Цей 17-річний індус зробив так, щоб про нього та його кросівки в один день заговорив увесь світ. Раджета Адхікарі створив пару взуття, яка здатна зарядити мобільний телефон. Механізм дуже простий. Складається з пружини та динамо-системи, що міститься на підошві. Під час ходи чи бігу енергія через звичайний дріт надходить до телефону. Коли ви піднімаєте ноги, динамо починає обертатися та генерувати енергію. Це відбувається при кожному кроці. І так заряджається мобільний телефон. Така ідея з'явилася у хлопця, коли сильний снігопад залишив без електрики його рідне містечко. Я вирішив зробити водонепроникний пристрій, що здатний запалювати лампочку та освітлювати невеличку кімнату, а потім застосував його для підживлення телефону. Адхікарі каже, його диво взуття буде мати неоціненне значення, адже кросівки здатні освітлювати оселі в районах, де постійно стаються перебої з електроенергією. Зараз студент удосконалює пристрій та його дизайн. Хоче, щоб у майбутньому він діяв без дротів і під час бігу чи ходи просто лежав у кишені і заряджав телефон. Оксана Шнайдер, новини, телеканал Інтер.